Перше, точно треба всім погодитися з тим, що Конституція, основний закон, Біблія державного управління мають ухвалюватися суворо-суворо по правилах. Найменший відступ від літери, від духу, від процедури – це вже є страшно, бо тут не можна помилитися. Друге, абсолютно точно треба погодитися з тим, що люди, громадяни, власне кажучи, вони і мають відчувати себе державою, мають погодитися з новим устроєм. Його треба обговорювати стільки років, скільки треба, для того, щоб кожен зрозумів, о, я знаю, саме це спрацює, саме так треба організувати державу, і я буду в цьому брати участь. А зараз, коли проти перших поправок президента виступає 65% людей, проти поправок других, які стосуються суддів, опитувань ще немає, бо, чесно кажучи, і парламент не встигає розібратися з такою швидкістю, з якою вони переписуються, і це вже є страшно. Те, що зробив опозиційний блок разом з блоком Петра Порошенка, з «Батьківщиною», з «Народним фронтом», коли швидко поміняли порядок ухвалення Конституції, мене це лякає. Я впевнений, що добрі речі, вони просто так не виходять. Втім, мені здається, що коли ми говоримо про велику мету, як нам всім суспільством домовитися і організувати добру державу, треба згадувати мудрих давніх китайців, які казали, що довга дорога, вона складається з маленьких кроків. І мені здається, що зараз для кожного громадянина є прості сьогоднішні завдання, які не всі, на жаль, виконують. Ми в парламенті зробили революційний крок в антикорупційному напрямку, відкрили всі реєстри власності. Все можна тепер побачити. І я дуже радий, що дуже багато журналістів, громадських організацій викривають посадовців, домагаються їхніх відставок. Але мене засмучує, що дуже багато громадян досі чекають. От у нас є суддя-корупціонер в районі, і це видно в реєстрі. Є дільничний, який не може пояснити там Порше, і це видно в реєстрі. Але люди думають, що це хтось має за них зробити. І моя мрія цього року, щоб суспільство, кожен громадянин, якомога більше громадян відчули, що це моє завдання отримати інформацію, об'єднатися з сусідами і хоча б в своєму районі викрити і вигнати корупціонера. Друге, зараз дуже важливе завдання. Я перепрошую, але що мене точно лякає, я, як і в часи Януковича, зараз бачу бажання і намір забрати найважливіше, що є і було завжди в Україні, в українській державі, в українському суспільстві – право вибирати і не вибирати владу. Всі знають, скільки «Самопоміч» докладає зусиль, щоб допомогти жителям Кривого Рогу відстояти право мати вибори мера. Ми провели рішення через парламент, за що я дуже вдячний всім депутатам. Тепер ми маємо нове шахрайство. Спікер, який за секунду підписав конституційні зміни, про які ми зараз дискутуємо, місяць думав, а чи він має право підписувати цей закон, не розглянувши скаргу опозиційного блоку на порушення процедури його ухвалення. І фактично зараз проведення легітимних позачергових виборів, призначених Верховною Радою в Кривому Розі замість сфальсифікованих, зірвано, бо спочатку Володимир Гройсман місяць думав, тепер президент України дуже довго думає, хоча вибори мали бути вже оголошені. В Києві ситуація мене ще більше обурює, бо це наше рідне місто, де пройшли всі три українських революції. Суддя Огурцов бере і скасовує своїм рішенням вибори в районні ради. А що таке районні ради? Це місце, де ми з усіма киянами маємо перші самі взятися і навести порядок. Це дуже маленькі, але дуже близькі до людей органи справжнього місцевого самоврядування. І там треба обрати людей, які розберуться з кіосками, там треба обрати людей, які розберуться зі сміттям. Суддя Огурцов – це не простий суддя. Я пам'ятаю його рішення в часи Януковича, коли він заборонив проводити мітинги навколо Генеральної прокуратури. Взагалі, назавжди заборонив. І те, що зараз він зазіхає на право людей обирати місцеве самоврядування в Києві, яке дуже потрібне столиці, мене насправді лякає. І я думаю, що завдання зараз багатьох людей
не тільки мріяти про цю чудову, ефективну майбутню державу, але і виходити, так як зробили криворожани, так мають робити кияни, і не тільки кияни. Право обирати владу – це найважливіше, що в нас є, що нас реально завжди відрізняло і відрізняє від тих самих росіян або казахстанців. І останнє. Де громадянин тепер точно себе має проявити? Ми всі бачимо цих огурцових, ми всі бачимо збереження корупції, ми всі бачимо, що ну не виходить та держава, яка має виходити, яка оплачена життями багатьох людей. Генеральний прокурор, корупція в уряді – це не є проблеми тільки парламентарів, це не є проблеми тільки міжнародних партнерів, це насамперед проблеми всього суспільства. Я перепрошую, ну не має бути так, що тільки громадських активістів і журналістів цікавить вигнання генерального прокурора. Я не розумію, чому Шокін досі на посаді. Я не розумію, чому ми це з вами терпимо. Будь-які голландці, будь-які американці, будь-які французи вигнали би його до біса. І я пропоную на цьому зараз всім нам сконцентруватися. Маленькими кроками від викриття свого малесенького районного корупціонера до того, щоб самому ставати владою, йти в місцеві депутати в тому самому районі, ставати людиною, яка організовує державу, як він стане владою, як вибори відмінили. Робити цю Україну доброю. Спасибо.